Що робити із краматорськими недобудами в районі 139-го кварталу поруч із мікрорайоном Лазурний? Вже третє десятиліття будинки в районі, який отримав в народі назву Чечня, знаходяться у недобудованому стані. Частково вони вже почали руйнуватися. Двоповерхова будівля по вулиці Улянівській найближча до людських осель. Всередині можна побачити лише сміття і небезпечні відходи, які лишили після себе наркозалежні. Друга семиповерхова будівля становить більшу небезпеку. І міліція іноді приїжджає, ну не іноді, частенько приїжджає. По вызову жителей. С чем это связано? Ну, с тем, что ребята там лазят, хулиганят, кричат и все. И было несколько случаев, они падали. Ну да, там же детвора развлекается, бегает. Несчастные случаи бывали. На думку депутата Краматорської міської ради Олександра Гончаренка, місцева влада має визначитися, що треба робити з цими недобудами. Будемося на крыше последнего недостроя Советского Союза. Нужна експертиза, без сумнення, і приймати дальнейше рішення, що робити з цим домом. В будь-якому випадку к вопросу нужно подходить серйозно і затягивать дальше с учетом того, какую опасность этот дом представляет, я считаю, нельзя. Есть у нас люди, которые могут и оценить, и проект сделать. Сколько есть, обрезать, крышу сделать. Комунікації там, ну не знаю, є, нету, наверное, ж є. Довести до ума і віддати людям. Якою буде доля обох будівель в майбутньому, невідомо. Проте наскільки доцільним є їх використання для потреб міста, дізнаємося після проведення експертизи.